Привіт, друзі пожежні! Мене звуть Андрій Коваленко, я пожежний волонтер і один із засновників клубу рятувальників України і адмін, один із адмінів цього клубу. Цей клуб раніше називався клуб пожежної охорони України. Сьогодні 5 серпня 2020 року. І я нагадую вам, що сьогодні о 12:00 за київським часом у нас буде засідання клубу у місті Дніпро. Ми запросили пожежних, начкарів, водіїв, ветеранів пожежної охорони. Є запитання, які висвітлювались на сторінках клубу. Ми будемо обговорювати ці питання. І ті питання, які ви нам присилали, у лічку присилали. Тому запрошую вас на 12:00 на канал, на YouTube-канал нашого клубу. Він ще зветься по-старому «Клуб пожежної охорони України». Я вам посилання під цим відео надрукую. Все, до зустрічі. 12:00 сьогодні.